Rapismuję świadectwem, prawdą, sposobem przekazywania myśli. Gdy piszę, nie mam zahamowań. Jest tam wszystko. Dobro i zło, radość i smutek. Każdy tekst jest inny, ale każdy pisany z serca. Sport to dla mnie przede wszystkim spełnienie i satysfakcja. Każdy człowiek, jak i trening jest różny, ale cel jest taki sam – doskonalenie własnego ciała. Художник завжди шукає різні особистості і різні емоції. Але цілює те, щоб передати щось своє, неймовірне. Кожен рух танцю показує різні емоції. Цим способом, ще з давнини, ми виражаємо і показуємо свої почуття і себе. Приємністю для мене гра на гітарі. Музика є неограничена і можу її утворити в нескінченність. Я затримую час. Кожен спалах є ідентичний, однак кожна фотографія особлива і зроблена, щоб запам'ятати різноманітні моменти.